Доброго ранку! Сподіваємося, що у вас настрій такий же позитивний, як і у нас з Яночкою. Так, ну якщо раптом він ще не позитивний, то ми відповідаємо сьогодні за ваш настрій, за ваш ранок. Ну і звичайно, що відповідаємо за те, які гості сьогодні завітає до нашої студії, яка інформація буде сьогодні звучати із наших вуст. Ну а за це все сьогодні відповідатиму не тільки я, ще й Іван Остапчук. Та Яночка Заєць. Друзі, прокидайтеся. Понеділок, може для когось це не лише початок нового робочого тижня, може початок нового життя напередодні нового року. Мені здається, саме той час, коли варто згадувати якісь бажання, ставити цілі і обов'язково їх досягати. Так, ну, як на мене, знаєш, з посмішки ми вже розпочали, тому, як ми обіцяли розпочати ранок з посмішки, можна вже ставити галочку, але не сумнівайтеся, посмішки ще будуть впродовж двохгодинного прямого ефіру. Ну, а тепер трішки інформації. Сьогодні на календарі 23 грудня. Друзі, насправді ще залишилося 8 днів до Нового року. Коли я говорю 8 Ура! Днів до Нового року, мені просто не віриться, тому що здавалося 1 грудня, там, та навіть там 20 листопада, і ти думаєш, та ще скільки там до того Нового року, знаєш, ще не знаю, ще скільки справ встигнеш зробити, але коли не відлік, треба зараз це говорити, зменшується як бабуся. І зменшується. От не треба. Я не все не йде бабуся. За своїм планом, але друзі, погодьтеся, що час від часу у мене особисто виникає така думка, що десь там наверху хтось забув і натиснув кнопочку, яка пришвидшує наш час. Це, і все так. Отак. Ось я, власне, і про це. Так. Ось, і 8 днів до Нового року немало і небагато вже, як на мене, за 8 днів, та що там говорити, і за один день до Нового року можна кардинально змінити своє життя. Тому, друзі, я вам бажаю змін, але змін, яких ви прагнете за ці 8 днів, щоб Новий рік 2020 ви зустріли так, як ви його хочете. Ну, ось, поки я тішу себе, власне, думкою, що мало днів залишилось до Нового року. Іванко, що там ще по інформації на 23 грудня? Так, по інформації, яку люб'язно надає нам сайт ділова.мова.com, 23 грудня це Всесвітній день сноуборду. Це свято проводиться, відзначається у Європі, Україні, Сполучених Штатах і навіть у Китаї. Святкування Всесвітнього дня сноуборду проводиться скрізь, де тільки будь-коли випадає сніг. Шкода, що погодні умови поки що не сприяють сноубордингу саме у нас, але у Карпатах, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, бо дивилася новини, там сезон уже відкрито, сніжку вже насипало, якщо й не насипало, там він є штучний, і всі любителі сноуборду, я думаю, сьогодні в Карпатах або на будь-яких інших гірськолижних курортах відзначають своє от таке от маленьке, але, як на мене, дуже позитивне свято. Мені здається, таке драйвове більш це свято. Ось трішки інформації, власне, про історію сноуборду, яку ми віднайшли на сайті divis.info. Перш за все, сноуборд – це спортивний снаряд, призначений для швидкісного спуску із засніжених схилів гір. Першою сучасною подобою сноуборду був снерфер. Снерфер, власне, перекладається як слово, складене з двох інших – це сніг і серф. Придуманий снерфер був і виготовлений Шерманом Попеном для дочки у 1965 році у місті Мускегон, штат Мічиган. Шерман Попен, люблячий батько, помітив, як його донька намагалася з'їхати із засніженої гірки, стоячи на санках, і наскільки їй складно було втримати рівновагу. А він вирішив допомогти донечці. Склеїв дві дитячі лижі, а в одне ціле поклав на них гумовий килимок і прикріпив до переду мотузку для управління. Про велике майбутнє він зовсім на той момент і не замислювався, коли на Різдво вирішив подарувати для своїх дітей от таку от нову розвагу. Так, вперше була реалізована проста ідея – дати людині можливість ковзати по снігу боком, як це робили серфери на хвилях і скейтбордисти на асфальті. Так, і, власне, сам Попон, він не придумав назву до цього снаряддя, так, яке він виготовив. А ось дружина Попона навіть придумала снаряду назву «Снерф» від слів «сніг» і «серф». Іграшка мала успіх у місцевої дітвори, і Шерману довелося повторити маніпуляції, власне, з лижами для сусідських дітлахів. Уже ж наступного року було розпочато виробництво снерфера як дитячої іграшки. Дивлячись на ігри дітей, Шерман Попен подумав і про батьків. Саме Попен згодом організував перше серійне виробництво серфів. А у 1968 році, 18 лютого, на гірськолижному курорті
Блокхаус Хілл Мічиган пройшли перші в історії змагання в новому виді спорту, тоді ще снерфі. А до кінця 60-х років змінилася форма дошки. Борт прийняв звичний викривлений до центру вид. І це зробив Майк Олсон. Це стало важливим удосконаленням в дизайні сноуборду. А до сноуборду вже не ставилися як до іграшки. Почалося повальне ним захоплення ще з тих років і аж до наших часів. І я тобі хочу сказати, Яночко, що коли вперше поїхала на гірськолижний курорт для того, аби спробувати спускатися з гір, чи то на сноуборді, чи то на лижах, я ще на той момент не знала, що я буду підкорювати, то от всі інструктори рекомендували починати саме зі сноуборду. Після нього, кажуть, легше й на лижі ставати. Але я не дослухалась до цієї поради, стала на лижі. Зрозуміла, що це дуже-дуже складно. Так, я навчилася кататися, але мені тепер на сноуборд ставати страшно і, напевно, можливо, не знаю. А хто знає, можливо, я ще й підкорю сноуборд. Так, я думаю, якщо не у 2019 році, так у 2020 точно. Ну, ось, власне, така історія винайдення сноуборду, а ще є, звичайно, декілька цікавих фактів. Перш за все, зазвичай середня швидкість катання на сноуборді, ну, це мається на увазі на хорошій трасі, становить 70 км за годину. Ось найбільша швидкість на сноуборді, досягнута Дарреном Пауелом, вона становить 201 км за годину. Ти уявляєш? Ви уявляєте, власне, цю швидкість. До речі, саме цікаво, що спортсмен був родом з Австралії, де взагалі апріорі немає снігу. Я не знаю, як він зміг ще й 201 км за годину. Ну, для мене це якась швидкість нереальна. Мені здається, деякі машини не можуть розігнатися до такої швидкості. Ну, так, погоджуюсь, деякі не вміють, а от Даррену Пауелу вдалося. Другий факт. Як стверджують фахівці, ідеальна дошка для сноуборду повинна мати таке забарвлення. Біла зверху і чорна знизу. Тому, якщо у вас не виходить опанувати сноуборд, можлива справа якраз в невідповідному забарвленні. Хтось подумає, ха-ха-ха. А чому ні? Так, спробуйте. Можливо, дійсно це щось означатиме. Ось третій факт. Під час катання на сноуборді задіяні майже всі групи м'язів тіла. Тому заняття на сноуборді – це не тільки адреналін, а ще й хороша фізична підготовка. Тому не тільки заради адреналіну, а власне заради здоров'я, спортивного і хорошого тіла можете також почати займатися сноубордом. Або якщо займаєтеся цим видом спорту, то, звичайно, що продовжуйте. Ну, от і четвертий факт мені дуже подобається. Він стосується, напевно, що і мене, і моїх лиж, які я опановувала. Як стверджують психологи, гірські лижі обирають ті люди, які люблять досягати. А сноуборди освоюють ті, які хочуть щось вирішувати. От так от, такий психологічний тест. Правда це чи ні, вирішувати, звичайно, що нам, тому що людина особливо відчуває інтуїтивно, що ж обрати. Я от відчула лижі, хтось в сноубордах, хтось взагалі під горою стоїть і глінтвейн попиває і дивиться на всіх цих сміливців і думає, та навіщо ризикувати своїм життям, своїми кінцівками, якщо можна все спокійніше робити і отримувати не менше задоволення. Справа дійсно особиста. Ми ж тільки нагадаємо про те, що віднайшли цю інформацію на сайті «Дивись.Інфо». Так, ось, власне, хочете ще інформації, звичайно, що шукаєте, хочете зайнятися сноубордом або катанням на лижах, також шукаєте, друзі. Побільше адреналіну вам в житті, побільше позитивних емоцій. Ну, а враховуючи те, що сьогодні Всесвітній день сноуборду, наше ранкове питання сьогодні звучить так. Які зимові види спорту ви любите та чому? Після невеличкої паузи читатиму ваші коментарі, тому не перемикайте. Що ж, друзі, доброго ранку усім, хто тільки прокинувся та приєднався до нас. Вітаємо вас, Суспільний мовник Волині. Сьогодні ми з Іваною Остапчук працюємо впродовж двохгодинного прямого ефіру. Ну і нагадуємо про те, що наше ранкове питання сьогодні звучить. Як, Іванко?
Які зимові види спорту ви любите і чому? Це ранкове питання ми опублікували на сторінці у Фейсбуці. Отримали чимало коментарів. Якщо ви бажаєте долучитися до нашого обговорення, телефонуйте до нашої студії 0332-770242. Цікаво почути і вашу думку. А ми готові вже поділитися думками ті, які ви лишили у нас на сторінці. Ірина Власюк пише: лижі. Ну, не оригінально, напевно, але все-таки є ті, окрім мене, які теж лижі обирають. Ну, вона, власне, дописала, що це кайф, так, для неї. Микола Кудлюк написав, що полюбляє сноуборд. Пане Миколо, ми сьогодні вас вітаємо і Всесвітнім днем сноуборду і бажаємо, щоб все ж таки та дошка для сноуборду була чорного та білого кольору і, власне, приносила вам щастя. Так, ну, а от Сашка Панасюк солідарний із тими людьми, про яких от ми сьогодні згадували, так, які під горою радше постоять, вживаючи щось тепленьке, аніж дертимуться розігріваючи на гірку, а потім з неї екстремально спускатимуться, адже він написав літробол круглорічно. Ось такий от вид спорту обрав собі Сашка Панасюк. А Анна Дігалевич пише: знову ж таки, сноуборд, море адреналіну, катаєшся собі у кайф. Як круто, що люди таки обирають саме сноуборд, який дарує оце таке відчуття небезпеки, незвіданості, яке в результаті дає той славнозвісний адреналін. Круто. Знаєш, мені взагалі здається, що круто, коли людина щось робить в кайфі. Це не мається на увазі тільки сноуборд, там, лижі. Подобається вам плавання, робіть це, плавайте, звичайно, щоб все вам приносило кайф. І заняття якимось видами спорту, і так само, до прикладу, малювання. Ось мені малювання приносить так кайф. Я не уявляю себе на сноубордній дошці і взагалі на лижах. Мені здається, це дуже небезпечно. І, можливо, коли я десь матиму нагоду і поїду підкорювати якісь вершини, то мені здається, що я десь в останній момент відвернуся, втечу просто і я піду попивати теплий чай. Я думаю, що не треба чай. Себе недооцінювати. Ну, це моя от суб'єктивна думка, тому що свідомість людини, вона така дуже загадкова. І мені здається, чим частіше ми виходимо з зони власного комфорту, чим частіше наступаємо страху на горло, як то кажуть, тим більше ми стаємо розвиненішими в різних сферах, тим більше ми відкриваємо тих якихось таємниць своєї душі. Так от, я теж тебе не уявляла на флайозі, наприклад, але ж уявила, ти від неї не кайфанула. Ні. Можливо, зі сноубордом чи лижами буде інакше. Я от, наприклад, теж спробувала лижі, ну, не кайфанула я, але санки – це моє. От, подобаються мені санки. Знаєш, можливо, у кожного було таке в дитинстві, я так собі думаю, тому що у мене, наприклад, як було, у мене зимою ми збиралися з моїми друзями, брали якісь або шини, або брали якісь дощечки, або просто картонні ось такі квадратні. Або целофанові пакети. Так, або целофанові пакети і спускалися згори. Це можна вважати сноубордом? Ну, враховуючи те, що я зговерли примудрилася спускатися на целофановому мішечку, то я думаю, що так. Це можна вважати сноуборд на сідницях просто, так? Ось такий вид спорту. Ігор Окрепкий написав, що катання на льоду обличчям. І, власне, такі веселі смайлики. Ну, звичайно, що написав не обличчям, я трішки відредагувала це. Ось, ну, мені здається, це теж такий собі адреналін, так, хоча, можливо, і неприємний. Ну, або, ну, кому як, знаєш, кожна людина індивідуальна, комусь подобається і обличчям сніг, комусь ти знаєш, не подобається. Коли от написали про обличчям на льоду, я чомусь одразу уявила ковзани. Тому що саме цей вид, зимовий вид спорту, у мене асоціюється з катанням обличчям на льоду. Теж не зайшов, як то кажуть простою мовою, цей вид спорту. Мені важко тримати рівновагу, важко зрозуміти, куди треба хилитися, щоб ти не впав, не перевернувся. І ще дуже багато страшилок я особисто чула пов'язаних із цим видом спорту. Тому, ну, не знаю, ну, напевно, занадто боязгливі ми з тобою, Яночко, щоб кайфувати і від сноуборду в тому числі. Знаєш, я коли приходжу, власне, на каток, так, то в мене теж панічний страх, ну, але ж потрібно йти, потрібно його переборювати. Ось кожного року я намагаюся його перебороти, але
чомусь від бортики від'їхати протягом години я все ж таки не можу. Ось, і це, знаєш, коли біля мене хтось так просто пролітає на ковзана, це дуже це страшно. Особливо страшно. Мені хочеться орендувати те приміщення самій, просто покататися для того, аби навчитися. Ну, а ось страшилки, ти згадувала про ці жахіття, теж я набачила їх багато і різні відео, тому такі асоціації в мене, коли я виходжу на каток, ну, це мені страшно. Але це класно, це прикольно. Там теж прокачується тіло. І... Ну, спочатку про страшилки, про все-все розказала, потім, але це класно, це народ, класно. Катайтеся. Якщо ж вам не заходить якийсь вид спорту, то все-таки знаходьте те, що приносить вам задоволення, кайф, драйв, адреналін. Кожен шукає своє. Сподіваємося, що і ви знайшли свій улюблений вид спорту. Наш ефір продовжить, афіша дня, тому не перемикайте. Друзі, повертаємося до студії. Так, і з афішою дня, і з подіями, які чекатимуть вас у нашому місті, у нашій області. Отож, розпочнемо. 24 грудня розпочинається мистецький проєкт «Вулиця Різдвяних Янголів» на вулиці Лесі Українки. Проєкт триватиме до 19 січня. Тобто до 19 січня ви зможете насолодитися, власне, вулицею Різдвяних Янголів. Рухаємось далі. 26 грудня о 15:00 відбудеться відкритий чемпіонат із плавання «Новорічні призи Луцької міської ради». Так, ось 26 грудня, ще ось насичений день. О 15:30 відбудеться мистецька акція «Зроби новорічну прикрасу своїми руками». Усе це відбудеться у будинку культури у мікрорайону Вересневе. Той самий різдвяний джаз-вечір новорічних хітів відбудеться 26 грудня о 19:00 і все це відбуватиметься у Палаці культури міста Луцька. Так, ось до спільного святкування запрошують численних шанувальників Волинський державний академічний український народний хор, художній керівник і головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник. Можна бути певним, позитивних вражень вистачить на весь рік. 10, 15 та 16 січня 2020 року на сцені Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка відбудуться концерти цього колективу під назвою «Різдвяні свята» з Волинським народним хором. Початок о 18:00. Ну, а 13 січня велике різдвяне шоу «Україна» колядує з Іриною Федишин у Волинському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Початок дійства о 19:00. «Коляда» з Тетяною Ціхоцькою – це концертна програма, яка вже більше 15 років дарує глядачам неповторну атмосферу різдвяних свят. Автор програми, як і багатьох пісень концертної програми, режисер-постановник, солістка Тетяна Ціхоцька. Програма «Коляда» складається з різдвяних пісень, колядок, щедрівок, традицій водіння, маланки, перебіранців. Власне, коли це все відбудеться? 17 січня 19:00 у Волинському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. А у галереї мистецтв Луцька триває виставка «Малярства метаморфози Людмили Олійник». Запрошують усіх бажаючих поринути у світ мистецтва. Знаєш, Іванко, мені здається, що в очікуванні новорічно-різдвяних свят варто нагадати про те, яка їжа є корисною, а яка може залишити такий помітний слід на ваших боках, до прикладу, на ваших сідницях або на ваших ніжках. Кому ж, як не нам, фітоняшкам, розмірковувати на ці одвічні теми – їсти чи не їсти? Ну, але якщо бути серйозним, то відповіді на всі ці питання дізнавайтесь просто зараз у експертів, які 100% розуміються на цьому. Дивимось. Що вони були сильні і не голодні. Що не бути голодними. Ну, що вижити, ну, так, да. І щоб силу додатись.
Ну, і з тим молоком вона попити її. Щоб зубки були міцні і кістю були міцні. Я тільки молоко п'ю. Я люблю сире молоко. От ще, щоб потім напомати, і тоді потім нема чим їсти. Ну, їдять всякі вітамини, такі фрукти, овочі, салати. Щоб здоровим бути. Корисна, каша. Ну, каша є, суп. Да, суп, фрукти, і овочі, і ягоди всякі там. Цибуля, чесник. Морковка. І молоко. Морковка для зору, щоб бачити, як гострозором буде. Щоб бути як гострозором і бачити, чи де висока, чи де небезпека. Ну, як гострозором. А кавун додає сили. Картопля. Салат. Буряк. Каса. Вепсянка. Яблоко. Борщ. Яблоко. Борщ, суп. Кашу. Кашу. Молочну кашу. Цукерки. Бананку. Ні, бананку різні. Шоколадки. Шоколадки. Халва. Вафельки. Пряники. Майонез. Конфети. Чіпси. Не можна людям їсти солодкість, щоб зуби не боліли. У мене вже вчора болів. А у мого друга Ангеліни випав зуб. Шкідлива їжа – це Макдональдс і всяке таке. Мікроби нападають. Кулінарний рецепт – це що допомагає кухарям готувати. Там кексики, піцу, ще щось. Це там, дивлюся по рецепту, можеш зробити якийсь торт. Ну, і ще пологи з валенням. Що думаєш? Ну, як робити солодке? Кекси робити. Торт. Кулінарний рецепт – це така… Це кулінарій готується із того рецепту, вони дивляться в той рецепт і готують те, що людина заказала. Кашу і яйце готує. Перше кашу, а потім яйце. Цибулю можна, буляк можна, моркву можна, фрикадельки. М'ясо. Капусту. Молоковку. Капусту. Картоплю. От і умна голова. Або розумна. Картоплю. Буряк. Мені просто там любить. Я люблю салат. Картоплю, моркву. І буячок. Буряк. І ще картоплю, щоб вона зачервоніла. З Новим роком!
Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому сьогодні до нашої студії ми запросили візажистку Оксану Морозову для того, аби цей Новий рік зустріти точно красиво. Доброго ранку, Оксано. Оксаночко, доброго ранку. Період передноворічний, ще ніби не Новий рік, але дівчата вже активно роблять собі макіяжі, тому що саме час передноворічних корпоративів. Що вбирають лучанки, що в тренді цього передноворічного сезону? Багато стриманих макіяжів залишається, але якщо хочеться експериментувати, то робимо більш такі яскраві кольори. Ну, до смокі мало хто дійшов. Серйозно? Смокі – це більш вечірні? Так, да, це більш такі темніші кольори, більш яскраві, насичені. Ну, мені здається, корпоративи такі ввечері святкують, нічого не змінилося. Але в нас корпоративи починаються з 2 годин і закінчуються наступного дня. Тобто лучанки все-таки дбають і про репутацію свою, і обирають більш нюдові відтінки, я так розумію. А якщо говорити про тренди, чи моніторила ти, чи дізнавалася, що диктують нам стилісти, візажисти на 20-й рік? Чесно, нема якогось одної думки. Просто більше зараз звертають увагу на глітерні, такі більш золото, рожеве золото, більш до жовтих таких золотих кольорів, тобто більш таких яскравих і насичених. А як стосовно металевої миші? Не вплинула вона на відтінки? В мене не вплинуло. Я просто сірий колір не... Я вважаю, він не всім підходить, тому що це холодний колір, більш стриманий, більш такий, да. Краще вибрати золото, тому що золото, воно під будь-який одяг, під будь-який вигляд, зачіску підходить. Ось, до прикладу, моделюємо ситуацію, ми з Іванкою Остапчук вибираємося десь на корпоратив. Враховуючи те, що Іванка сьогодні вже сама нафарбувалася, я знала, що ти прийдеш і старалася мінімально нафарбуватися для того, аби, так би мовити, ти на мені показала декілька лайфхаків для лучанок, ну, які там, до прикладу, брюнетки, так, і що можуть, як себе можуть нафарбувати вдома. От тому, ексклюзивно в нашій студії експрес-макіяж, готуємо Яночку до корпоративу. Яну, просто доведеться вже сьогодні кудись піти. Такий на корпоратив? Хоч до когось. Хоч до когось. Як приємно дивитися, як горить вогонь і як хтось працює, так? Оксаночко, тобі не буде заважати, якщо я все-таки буду в тебе розпитувати? Ні. Стосовно хайлайтерів мене цікавить, чи просто для мене особисто 2019 рік це був рік хайлайтерів, всі його використовували дуже активно, наносили на все можливо, не знаю, будь-які частини тіла, які люди вважають, що в них красиві, все було підведено хайлайтером, як в 2020 році. Чесно, думки, як я своєї думки і багато відомих візажистів не змінилося. Хтось диктує те, що хайлайтер не є в моді, хтось каже навпаки. Я, наприклад, залишаюсь такої думки, що хайлайтер все-таки залишається в моді. Ми підчеркуємо всі наші, можна сказати, яскраві виділення в обличчі, це, тобто наші скулові зони, носик. А які основні помилки нанесення хайлайтерів? Тому що хайлайтер настільки прижився для нас, жінок і дівчат, що, мені здається, він ще, попри те, що, можливо, хтось і скаже, що це не модно, він все одно буде в нашій косметичці, і ми все одно будемо його наносити. Ні, він не залишається в моді. Наприклад, багато відомих лінійок, відомих дорогих косметик, варіантів, диктують хайлайтер, просто є більш насиченіші. Це, наприклад, більше для вечірніх макіяжів, для зйомок. Є, наприклад, хайлайтери більш легкого помолу, це, тобто, наш щоденний варіант. Тобто, це легкий блиск, який створює просто трошечки... Таке свіже обличчя, да, як на мене. Трошечки свіже обличчя і більш таке стриманіше, тобто, для ділової жінки, для більш... Так, все-таки, які основні помилки стосовно багато нанесення? Я помічаю, що багато дівчат наносять стільки хайлайтера, що я можу за кілометр їх побачити. А, напевно, якщо б їхала і машина, то її відсвічувало. Ну, напевно, тут якраз справа в оцьому помолу, про який ти говорила, так? Якщо глибший помол, то, відповідно, на денний макіяж такий хайлайтер не годиться. Ще також багато дівчат помилок роблять, що наносять його забагато і неправильно. Тобто неправильною кісточкою. Якщо, наприклад, немає кісточки, краще наносити безім'яним пальчиком, легко розтушовувати і не наносити, краще наносити в цю зону, але не до сюди і не до сюди, тому що це вже скулова, це в нас виходить до контурування. Скулу лишаємо рум'янам, а так? Ні, рум'яна ми залишаємо, посміхаємося. Оці ось в нас цим милим щічкам. Це рум'янчики. Да, тут у нас іде контурування, тут вже наноситься хайлайтер.
Так. До речі, щодо контурування, ну, тому що я нещодавно собі купила палетку, в якій є хайлайтер, є контур і є румяна. І, власне, воно я, ну, такого пудрового напилення. Угу. Не знаю, як правильно сказати. Купила, а як цим всім користуватися? Так, ні, користуватися знаю як, тому що там є картинка і там все намальовано, куди що мазати. Яке краще, ось, власне, таке, типу, пудрове напилення, да? Ну, я просто не знаю, як правильно сказати. Угу. Чи ось такі рідкі кремові, да? Кремові, так. Чесно кажу, вони зовсім по-різному наносяться, тому що, якщо кремові, вони спочатку наносяться обов'язково на тональний крем, а потім лише фіксуються пудрою. Сухі, навпаки, спочатку ми фіксуємо пудрою, а зараз потім... Зараз ми беремо хайлайтер, так? Зараз ми беремо вже контурування. А, контурування, ось. Це те, що от... Ви помітили, у мене пропали темні круги під очима. Так, Яночко, треба, напевно, Оксану запрошувати частіше, щоб ти виглядала свіжіше в нашому ефірі. Це, звичайно, що жарт. Знаєш, Ванко, я думаю, тобі теж не завадить, власне, Оксана. Так, але я гарнесеньку профарбувала зону під очима, і всі недоспані ночі, я думаю, що замаскувала. Але, Оксана, стосовно макіяжу губ, червоний, він вічний чи... Так. Це наша класика. Чорні стріли і червоні губи – це постійний тренд. Ти наносиш хайлайтер на так звану дугу Амура над губкою? Як коли? Якщо я бачу, що в дівчинки свої гарні губки, їх не треба підкреслювати, то я не… Таке питання, а мені треба дугу Амура? Я думаю, що ні. А, бачите, значить, у мене гарні губки. Я, чесно, не дуже її люблю використовувати, тому що іноді дівчина просто хоче поїсти, випити кави після макіяжу, і потім виходить трошечки не той ефект, що хотілося. А от не варто їсти. Ви треба обирати або краса, або поїсти. Ну, це, звичайно, що жарт. Так, зараз хайлайтер, я так розумію. Дивись, якщо, наприклад, говоримо про те, що ось дівчата готуються до корпоративів, немає можливості, не знаю, там по часу не встигають сходити на макіяж, можливо, фінансово не встигають піти на макіяж. Я знаю особисто, для того, аби макіяж довго протримався, потрібно нанести спочатку підготовку, так, до тональної основи, ну і потім закріпити чимось цей макіяж. Читала безліч інформації в інтернеті, аж до того, що лаком просто запшикували ці макіяжі. Іноді саме краще наносити просто тональний крем і його зафіксовуємо просто. Чим його зафіксувати вдома, в домашніх умовах? Якщо, наприклад, ми беремо тональний крем з крамочки. Тональний крем, якщо наносимо тональний крем, і ми хочемо наносити кремоподібні, наприклад, тіні чи тінти, то ми його не зафіксовуємо. Угу. Якщо ми, наприклад, хочемо більше нанести такі сухі основи, тоді краще просто пудрочкою. Які красиві тіні ти зараз наносиш? Це тренд цього сезону, так, я так розумію? Так. А глітерні, правильно вони називають? Це, можна сказати, не глітерні, бо це більш-менший помол, угу, але такі дуже ніжно і яскраві. Ага. А як залежить, власне, помол від, ну, для користування? Якщо, наприклад, непровідні візажисти, взагалі не візажисти, і там дуже рідко фарбують тінями себе, то краще взяти... Як там, мілкий помол? Так, краще брати більш такий менший помол, щоб краще воно розтушовувалось і не було проблем. Тому що, якщо більш глітерні, вони потребують більшу наслойку. Тобто, витрачаєш на них більше часу. Щоб вони красиво трималися і виглядало достойно, дійсно. Ну, я не можу не поцікавитися макіяжем брів, тому що всі ми знаємо, брови – наше все. Не жінка фарбує брови, а брови красять жінку. Чули такий вислів. Що стосовно брів, хотіла би ти сказати нам, як їх фарбувати в цьому сезоні? В цьому сезоні дівчата, якщо мають натуральні бровки, тобто вони майже не мають форми яскравої такої виділеної, тоді залишаємося на натуральні, тому що все рівно залишається в нас натуральність в тренді. А стосовно форми брів, вона кардинально змінилася за останні роки? Так, що досить. Що зараз? Зараз натуральні бровки більш пухнасті, більш такі, є спеціально навіть мило для брів. Спеціально роблять, щоб його ставити бровки, щоб вони краще були, щоб їх не фарбувати тінями. Це для моделювання, використовують такі щіточки, так?
а які просто прочесують брови для того, щоб вони виглядали максимально природно. А як бути тим жінкам, які свого часу зробили модний татуаж з тонкими бровами? А що рекомендуєш ти? Краще ходити до спеціаліста і просто робити їх ширше, підмальовувати. Там буде спеціаліст бачити чихною чи фарбою. І потихеньку прагнути виводити до форми. Тому що брови можуть відновитись від півроку до року. Можна їх відростити. А що скажеш на рахунок, я знаю, зараз є пудрове напилення брів? Чесно кажу, колись я собі 7 років назад робила, після цього не... Я щось, рекомендуєш? Ну, це залежить від, я не можу від рекомендувати. Да, це все залежить, треба знайти хорошого майстра, треба повністю довірити майстру. Також обов'язково подивитися пігменти, подивитися стерилізацію, подивитися моду. Але знаєте, чого саме більше я не, ну, типу, хвилююсь за те, що з часом мода знов змінюється, ви робите ширші об'ємні брови, а далі потім знов вертаються якісь інша так. форма брів, і що ми з ним будемо робити? Друг маленький. Тому то і вся загадка, як то кажуть. Хочемо бути в тренді, робимо те, що от зараз модно. А зазвичай мотивує людей, жінок конкретно, те, що не потрібно вранці прокидатися, фарбуватися, тому що це так. зручно, там ті самі віки нарощені. Ось у мене, до прикладу, вії. Це для мене, не знаю, таке полегшення, тому що це економія. Хоча й 5 хвилин вранці, але так, щодо часу, Оксаночко, в нас 2 хвилини лишається, справишся. А фінальний акорд, що ти зараз наносиш? Це щось таке? Це в нас більш такі тінюшки. Більш такі пігментовані. Ти обрала цей макіяж для нашої такої яскравої брюнетки Яни. Для блондинки підійшов би він? Чи так, це є універсальний. Для мене це універсальний макіяж. Можемо нижню слизисту промалювати з голубим, зеленим, рожевим. Це все залежить від вашого бажання. Ну і те, що у вас є в косметичці. Так, ну що ж, напевно, це фінал у нас час. Добіг. А, ну, зверніть увагу на нашу красуню. Ян, у нас попереду робочий день, якщо що. Корпоратив сьогодні не запланований. Під вечором у мене, значить, корпоратив, який буде запланований. Губи, до прикладу, у мене були вже намальовані. Так, з цього я їх і не чіпала. Так, яким нафарбувати, останнє слово. Чесно кажу, я дуже люблю нюдові помади і також матові, тому що найдовше тримається, можеш пити каву, можеш спокійно їсти і воно не буде втрачати свій колір. Дякуємо, що завітали до нашої студії, нафарбувала нашу Яночку, Оксана Морозова, візажист, яка точно знає, як зробити переноворічний макіяж. Привіт усім, хто щойно до нас приєднався. На черзі рубрика для затятих садівників, адже називається вона «Ранкова Богданіка». Так, про посіви під зиму дізнавалися наші колеги із Рівного, тому давайте дивитися. Привіт! Я оце в неділю, біжучи до церкви, зловила сонце в об'єктив і подумала, що ще трохи і доведеться садити картоплю, бо такого теплого грудня я не пам'ятаю дуже давно. Де таки бачено, щоб перший зимовий місяць мав середньодобову температуру плюс 8? І це насторожує, бо якщо зараз дерева і кущі в садку почнуть розвиватися, морози, які рано чи пізно впадуть на наші голови, можуть нашкодити. Наступного року ми просто-напросто можемо залишитися без врожаю фруктів і ягід. Але у такій погоді є і хороші моменти. Зокрема, хто ще не встиг посадити цибулю під зиму – вперед! Ну і у кого вже вона виросла велика, ще можна зрізати її на салат, і вона ще раз дасть врожай. Теж добре. Можна також посадити зодва рядки нової. Бо з тою може щось бути, а може й не бути. Тим часом садок ніби і спить, поховалися шкідники, з'явилися дивні гриби, а земля, незважаючи на періодичні дощі, не грузька, до чобіт майже не липне, тож вирішила саме зараз, поки є таке тепле вікно в грудні, посіяти петрушку, салату і шпинат під зиму. Для цього переорану дзялочку треба ретельно заскородити, повибирати бур'яни, але я цього не дуже роблю. Зробити ровці і сіяти обрані культури, так як ми це робимо навесні. Лише з однією заувагою, сіяти треба густіше і більше, бо деякі насінинки з дощем чи талим снігом підуть глибоко у землю.
Варто було лише вийти на город із граблями і сапкою, як кури з півнем хутенько підлетіли і стали чекати на викопаного черв'яка чи борозняка. Правда, їх зараз на цій глибині важко знайти, бо вони пішли в глибину зимувати. І зрозумівши, що від мене їм ніць не світить, вирішили активно мені допомагати розгрібати, почати мною. От і посіяла густесенько, водилити не треба. Думала, що засипати землею не зможу, бо налипатиме. Доведеться піском зверху притрушувати, але ні. Земля гарно розсипається, рихла, така пухкенька, загортати можна, але небагато землі нагортати. Взагалі, ось такі підзимові посіви роблять уже, коли земля морозцем візьметься. Грядочки готують заздалегідь ще у жовтні, коли тепло. І тоді по замерзлому рівчачку ґрунт всідається, розсіваємо насіння і засипаємо заготовленою землею, збереженою в льосі, або просто снігом, якщо ця розкіш є, і притрамбовуємо. Я сіяла спеціально під межею, щоб не туруватися по всьому городі, а вже в лютому поставлю над цими грядочками каблук із агроволокна. Окном земля почне відтавати, насіння проростатиме. Мені страшенно хотілося посіяти кріп, я його дуже люблю. Але поки почекаю, бо він проростає за температури плюс 3. І він може просто змерзнути. Так само не варто поспішати з бурячками і морквою. Єдине, про що варто пам'ятати ще раз – сійте густіше, аніж зазвичай. Помітивши жваве зацікавлення в моїх курей свіжою землею, розумію, що треба чимось накрити, бо ж вигрибуть, видеруть і сліду не залишать. От зрізана малина якраз згодилася для цього. До речі, уже можна чистити літню малину, видаляти старі гілки, вкорочувати молоді, але це вже тема наступної програми. Тож зустрінемося за тиждень. Хай щастить! Перший сезон проєкту «Поїхали з нами» завершено гучною гала-вечіркою, тож до нашої студії ми запросили творців цього проєкту – Наталку Войтович та Ірину Дяченко. Дівчата, привіт! Привіт! Доброго ранку! Ось, власне, Іванна згадала про гала-вечірку. Розкажіть, як все пройшло? Чи очікували ви на таку кількість людей, тому що я бачила світлини у соціальних мережах? Розповідайте. Ну, у нас вхід був за запрошеннями. Uh-huh. Ми приблизно кількість знали, хто прийде. Всі прийшли за запрошеннями. Чи були такі, які не прийшли все ж таки за запрошеннями? Ну, звичайно, були такі, які не прийшли. Дуже багато. Ви маєте на увазі, що вони прийшли просто без запрошення? Ні, я маю на увазі, чи всі люди. Я маю на увазі, чи всі запрошені прийшли. Було кілька всього, мабуть, так? Наприклад, ЮА Волинь не прийшла. Але ми чекали. Але бачите, як ми виправляємось? Ми не прийшли до вас, але запросили вас до себе. Ми теж могли не прийшли. А якби ми не прийшли? Тому відповідочка була так собі. Дівчата, стиль був обраний, дрес-код, національний етностиль. Чому обрали український саме вечірка, така була от вечорниця називалася? Ну то що, період такий є. Андріївські вечорниці напередодні були, зараз уже Різдво розпочинається теж, українські традиції в кожній хаті. Якби згадується, тому це було логічно. Ну, я хочу вам сказати, що народ просто дуріє з стилями Оскар, Біг Гетсбі. І насправді дуже мало хто дотримується от таких от наших традицій. Тому мене особисто дуже потішив ваш стиль. А на рахунок стилю, я ще хочу сказати, ми ж постійно їздили в село, так? Ми постійно їздили в село, привозили наших героїнь в місто і створили для них якісь такі неповторні стилі для кожного. Тому ми вирішили зробити стильне село у Луцьку.
Так, а, і пам'ятається мені наша розмова з вами, дівчата, перед стартом вашого проекту. Ми теж це пам'ятаємо. Були ви дуже такі, от не знали ще, як воно все буде, чи складеться, чи вийде, чи зайде, як то кажуть. Що можете зараз сказати, коли перший сезон завершено? Чи буде другий? Чи задоволені ви підсумками, які можете от зараз озвучити? Ну, що я можу єдине сказати, це зайшло. От, перегляди були хороші. Які максимальна кількість переглядів? А я навіть не знаю. Тому що один випуск ми, така якась штука в нас виходила, що ми один випуск сьогодні заливаємо, а завтра наступний знімаємо. І ми добре навіть не відстежували. Ми відстежували перші перегляди, там були тисячі. І далі вже ми займалися іншим випуском. І, якщо чесно, зараз, якщо продивитися, то і не продивлялась я особисто. Я так само. А є ще такий нюанс, наприклад, ми теж вперше з цим зіштовхнулися, що коли ти просто заливаєш на Фейсбук, це зовсім інша кількість, тому що на Ютубі маєш... Розпрошується, звичайно. Ні, на Ютубі просто треба передивитися певну якусь там відсоткове відношення по часу, щоб воно визнало це як перегляд. Так, тому там... Фейсбук треба менше часу дивитися для того, аби тобі галочка поставила, що в тебе є перегляд. Відповідно, ми заливали і на Ютуб, і на Фейсбук для Луцька, тому що в Луцьку теж є специфіка. Луцьк не дивиться луцького продукта у Ютубі. Фейсбук більш такий. От. Тому я передивилася і проекти, ну, типу конкурентні. То там взагалі є таке, що 300 переглядів. 400, тисяча, це круто. А у нас там було, ну, кілька тисяч. 7-8 да. В Ютубі. І біля 30 в Фейсбуці. Ну, то у нас, в принципі, така сама ситуація була з нашими проектами. Ось, власне, Іванка питалася, чи буде продовження проекту вашого. Та у нас всі запитують. Враховуючи те, що ви не одразу даєте відповідь на це питання, тут є якась інтрига. Тому що важко було. Ну, важко – це телевиробництво на плечах двох тендітних паняночок. Ту роботу, яку мала робити би ціла команда, наш ж глядач як оцінює по кінцевому результату. І коли бачать кінцевий результат, то вони не мають чим порівняти Луцьку. Тобто вони порівнюють, як Наталка сказала, а-ля з конкурентними проектами якогось там українського масштабу. Один плюс один. Але люди не розуміють, що там ціла команда, яка їздить та поправляє окладку ведучим, чи там камери, мікрофони. У нас це все вдвох. От навіть до вечірки. Ми готувалися лише двох. Ми самі носили ящики з алкоголем. Да, я можу це розказати. А що? Люди ж думають, що ми просто з тобою приїхали з губами, сіли і все нам носить. Ми все робили самі готувалися. Але з губами. З губами і з укладкою. Так, чи готові знову? Буде продовження. Нам треба відпочити просто. І тоді ви зможете вже самі собі навіть сказати. У нас, якщо чесно, бажання працювати далі є. Просто яким буде другий сезон, він буде точно не схожим на цей. Це, можливо, будуть учасниці жінки 45+. Можливо, це будуть взагалі усі дівчата і жінки без вікової якоїсь там, без вікового обмеження і без село-місто. Тому що в місті, як виявилось, там з Цукрового писали. Теж є претендентки. Що там в них там якась така ситуація, що ледве-ледве там не на краю вже, і треба теж перезавантаження. Тому, можливо, ми і цей варіант розглянемо. Можливо, ми розглянемо варіант з... З чоловіками. Цікавенько. Зараз січень, ми явно будемо відпочивати і навіть спробуємо не згадувати, поїхали з нами у наших бесідах. Ну, далі будемо в лютому працювати над промо. От, і щось там. Я думаю, все одно ми будемо опиратися на відгуки наших активних підписників. Тому що опитування обов'язково зробимо. Люди дуже багато пропонують. Самі дівчата, пропонують. Як ви вважаєте, чи вдалося вам змінити таке життя, бодай однієї з учасниць, ну отак от кардинально вплинути? Ну, я дам відповідь. Якби ви прийшли на наш галавечір, ви почули б кожну героїню, як змінилося її життя. І дійсно кожна з них визнала, що є зміни. Є дуже кардинальні. Одна з наших там героїнь, яка казала, я ніколи в житті не піду в спортзал. Вона пішла в спортзал, поборола там фобію ще води. І зараз вона схудла там на 10, навіть більше кілограмів. Хоча вона казала, ні, це зал не для мене, мені так все нормально. Так. І вона кожен день займається. Ми цим дуже пишаємось. Є такі зміни, якісь Приїхала в місто одна з учасниць. Так. Села, тобто вона вагалася. Села Межусить.
вона вагалася, в неї там були тут якісь підробітки, і щось її там не влаштовувало, і вона то в селі більшість часу, то в Польщі взагалі на заробітках. А зараз вона все-таки остаточно вирішила бути в місті. Це ж і була ваша основна мета вашого проєкту. Це дійсно успіх. Цим треба і варто гордитися. Я не знаю. Де твоя гордість в очах? Гордися, ти мною, я тобою. Ну, і зараз наші героїні якраз відвідують Європу. Так, як, зараз відмічають нас активно. І це неймовірно приємно, бо більшість навіть не були ні разу за кордоном. А вони зараз нас відмічають, як вони там відкруковують шампанське за кордоном, в Будапешті. Тобто все по-справжньому, кожна героїня наша поїхала за кордон. Все по-справжньому, а отже не завжди гладко. Я точно знаю, так, судячи з ваших сторіс, особливо, що були казуси під час зйомок, до зйомок і так далі. Розкажіть таке щось найцікавіше, найпікантніше, що відбувалося поза кадром, про що не знають глядачі. У нас було гостре слівце. О, я так розумію, нецензурне. Так. Притаманне всім амбітним жінкам, напевно так. Ми могли конкретно сказанути. Але гостре слівце виникало, а коли ми запізнювались, а запізнювались ми постійно. Друге, коли ми блукали, тому що майже кожну серію ми не могли знайти нашу героїню, бо зазвичай в цих селах погано тягне інтернет, не прогружається нормально. І вулиця не допомагає, написана нам, ну, типу, так, в селі. Да, ми бувало заходили в інші під'їзди, бувало там між будинків, по болоті ходили, шукали, то тоді так, виникало слівце. Ну, або коли Наталка мене била. Чому Наталка вас била? Вона не слухається. Я не буду давати на це здачі в прямому ефірі, бо боюся, рейтинги сніданку перевищать, ніж поїхали з нами. Нам цього не треба. Ну так, тобто у вас така от політика щодо конкурентів, не треба їх підживлювати. Та ні, ми всіх любимо, тому що конкурентів у нас немає. А оце вже скромно. Це теж ні, якщо чесно, ну ми говоримо не про особисто ведучих чи компанію, а про проєкт. Тобто, ну, схожого в Луцьку і на Волині немає, відповідно, ми зайняли цю нішу і, ну, мені ще рано від неї відмовлятися точно. Другий сезон я хочу, от третій, якщо вона мене вже не почне бити. Ну, так от, власне, коли ви починали, називали себе друзями. Зараз як? Ви друзі? Подруги? Ми вже краще друзі. Ми спрацювали, притерлись, не важко. Познайомили своїх чоловіків. Вони теж подружились і притерлись. Ну і я думаю, от два вже майже, два претендента на поїхали з нами, чоловічий сезон є. Вони кажуть, візьміть нас просто, щоб ми розслабились. Тому що насправді хочеться подякувати нашим близьким, бо для них це було важко. Це було важко, особливо моїм з двома дітьми по дві доби, коли мене немає, всі мовчки. Терплять, так. Всі мовчки терплять. І, ну, зйомки, вихід з дому починався в 7 ранку. Приходили ми додому в 2 ночі, в 2 годині, а в 7-8 вже знову виходили ранку з дому. Ну, в принципі, в нас був шанс взагалі і можливість не ночувати, в нас був партнер-готель. Відповідно, ми могли там спати, але з поваги до сім'ї ми все-таки приходили на ніч. Тобто, і це ще... Тільки один випуск, так. От, підготовка, потім монтаж, і так дуже часто було у нас в житті. 6 випусків. А планувалося більше, так, наскільки я розумію. Mm-hmm. Чому не вдалося зробити тої кількості, яка була запланована? Одна учасниця захворіла. Була підозрена запалення легенів, відповідно, там температура під 40, і вона до останнього сподівалася, що вона видужає, і ми до останнього. У нас все було складено, всі сценарії прописані, і таймінги з всіма партнерами домовлено, все погодинно. Все-таки вівторок о 17-й вона каже, що ні, ми вирішуємо записувати сторіс з оголошенням, що сезон закривається. Ще одна учасниця при розмові по телефону з нею, коли ми домовлялися з нею з зйомкою, вона сказала, що, ну, ви знаєте, у мене більшість всього відбувається в Луцьку. Десь вона неподалік живе в якомусь селі. Ну, людині, в якої більшість всього відбувається в Луцьку, нам немає, що, мабуть, і здивуватися. Ні, ну, так, справа навіть не в тому, що вона живе в Луцьку. Просто, бо я думаю, наша ця героїня може дивитися, то ми хочемо пояснити. Бо є такі, і що в Луцьку потребують перезавантаження. Такого конкретного. Справа в тому, що людина, ну, якби так спозиціонувала, ну що, ви, ну там, що мені, вже починати жалітись на життя? А, треба, щоб я скаржилась на життя?
Ага. А я кажу, ну ні, в нас були випуски, щоб не скаржилися. Просто там день народження організовували, перезавантаження робили. Але з іншого боку, нам таки треба історія. Ну таки треба. Ну чому ми маємо для людини, яка не скаржиться на життя, в неї все добре, розважати її просто так? Ми ж хочемо допомогти, мотивувати, змінити, підштовхнути. Там можна через кому багато що сказати, але не просто розважати. Ну, це і основний меседж вашого проєкту, зрештою. Власне, після завершення проєкту, після всіх випусків, так, які можливості, ну, які підписники мали можливість побачити і на Фейсбуці, і на Ютубі, які відгуки були, які вас найбільше зацікавили? Можливо, якісь журналісти українські провідні, там, чи ведучі, від яких ви, наприклад, навіть не очікували якоїсь оцінки, все ж таки її давали? Ну, перший випуск, він був найбільш прокоментований, пролайканий і дизлайканий. Значить, хейтери теж з'явилися так, у проєкті. Так, от. Ну, багато критики було стосовно того, що ми рекламуємо алкоголь, але так як це інтернет-продукт, так, то ну, якби в нас не було з цим обмежень, це наш генеральний партнер. От, це була найбільша критика. А стосовно відомих людей, ну, наприклад, нам писав режисер проєкту «Топ-модель по-українськи». Серйозно? Ну, що писав? Писав конструктивні зауваження, але і поради. До речі, деяких ми так і не дослухались. Можливо, ми їх використаємо у наступному сезоні. Ми вже просто почали, а він порекомендував нам погратися з образами. Типу, хороший поліцейський, поганий поліцейський. Mm-hmm. Ну, але і так ти була, я була хороша. Зараз Ірочка. А як все ж таки реагували на негативну оцінку? Тому що мені здається, коли ти щось створюєш, так, коли ти створюєш новий проект, коли ти намагаєшся донести людям мету проекту, коли змінюєш життя власне учасниць проекту, ну ти очікуєш на якийсь позитивний фідбек. Коли якісь усі негативні відгуки і вони не конструктивні, ну мені особисто образливо інколи стає. Як ви ставились до цього? Як з цим можливо боролись? Ми адаптовані вже. Перше, а друге, насправді ми робили це не заради позитивного фідбеку. Саме позитивний фідбек – це коли героїня на другий, третій день телефонує і каже, я сьогодні зробила оце, що ви порадили. Це перекриває будь-яку взагалі критику. І ми дуже адаптовані. Мені Коментарі на Ютубі, там же ж потрібно зареєструватися, щоб прокоментувати. Угу. Там були коментарі чисто до мене в одному випуску. І мене так, типу, такими лайливими словами, і одна та сама людина. Моя подруга Ірина Дяченко взяла і повидаляла. Ну а що з ним робити? Якщо там просто нісенітниця. Тому, але взагалі ми не видаляли коменти. Там були чорний піар – це теж брудні. Піар. Так. Тому, зрештою, ми дослухалися до критики. Ми знали, що перший випуск, він не ідеальний, і це було пальцем в небо. От він, кажу, ще раз повторюся, що був найбільш прокоментований. От, і відповідно, ми зробили висновки і почали діяти інакше. Я, знаєте, скажу вам, вернуся ще до вечірки і до загалом того, що відбулося у нас в проєкті. Найбільша мені була приємність те, що дівчата між собою зовсім не знайомі, на вечірці зустрілися як добрі друзі. Таке відчуття було, що вони тусувалися постійно разом, що вони дружать 100 років, типу, о, привіт, та-да-дам, коротше. Вони, оце зараз подорож, ми так чомусь мало акцентуємо на тому увагу, що ми роздаємо ці путівки безплатно, от, але зараз подорож, і вони теж скооперувалися, поїхали разом в подорож. Ми такі, як добрі мами-феї, такі сидимо тішимося біля сторізів. Наші ж хороші. Круто. Дівчата, дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Дякую, бажаємо вам, продовження проєкту. Обіцяємо відвідувати всі наступні ваші вечірки. Успіху вам у наступних ваших починаннях. Як я і обіцяла сьогодні вранці, що ранок буде інформативним і продуктивним. Ось тому трішки інформації. Каміно де Сантьяго або ж дорога Святого Якова – це 900 кілометрів пішки з наплічником на спині через усю Іспанію до міста Сантьяго де Компостела і до мису Фіністера, або ще як його називають, кінця землі. Це унікальний досвід, який авторка книжки переживає разом зі своїм чоловіком.
Стан перебування у дорозі, фізичні й моральні зусилля, без яких не подолати такий шлях. Знайомства з людьми з різних країн, що вирішили пройти каміно. Історії людей, яких можна було би зустріти тепер і багато років тому. Про все це можна прочитати у книзі, як ви вже зрозуміли, «Дорога святого Якова». Але спершу пропонуємо переглянути рубрику «Прочитати». Доброго дня! Вітаю вас в рубриці «Прочитати». І сьогодні в мене в руках книжка дуже мандрівна. Її написала українська письменниця Дзвінка Матіяш «Дорога святого Якова». Дзвінка Матіяш дуже світла людина. Вона пише глибокі, вдумливі речі, і її тексти мають таку дивовижну здатність. Вони зцілюють читачів. Чи написані для дітей, чи для дорослих, але з ними приємно бути, вчитуватись і перечитувати. «Дорога святого Якова» – це паломницький досвід Дзвінки та її чоловіка. Вони пройшли паломницьким шляхом, довжина якого більше 800 кілометрів, і він простягається вздовж Іспанії. Це дуже популярний маршрут у цілому світі. Протягом року проходить ним близько 300 тисяч паломників з цілого світу. В інтернеті є дуже багато інформації про дорогу святого Якова. Це і фільми, і блоги, різноманітні досвіди, розповіді. І дуже приємно мати можливість проходити цією дорогою разом із Дзвінкою та її чоловіком. Дорога святого Якова починається з маленького села у Франції Сан-Жан-П'єде-Пор. Вона пролягає через Піренеї, через всю Іспанію, маленькі мальовничі села, міста і завершується в місті Сантьяго-де-Компостела, де поховані мощі одного з учнів Ісуса Христа, святого Якова. І от цей досвід, яким ділиться письменниця, дуже надихає зібрати рюкзак і йти вслід за ними. Тому що ця дорога зцілює, вона дарує неймовірні досвіди, і ти отримуєш те, за чим приходиш. Якщо тобі хочеться спілкування, ти будеш спілкуватися, побути наодинці, ти будеш наодинці. І в наш час дуже мало часу, особистого часу, часу для себе, побути зі своїми думками, і якраз це каміно, можливість побути наодинці з думками, побути з собою і трошки випасти зі світу, де безкінечний інформаційний потік, купа гаджетів, обов'язків і відповідальності. Мені здається, що дуже важливо, що Дзвінка запрошує в дорогу разом із нею. Ви ніби разом мандруєте, натираєте ноги до мозолів, смакуєте іспанськими винами і краєвидами, спілкуєтеся з людьми, які також на цій дорозі, і яких об'єднує одне – бажання пізнати світ і пізнати людей. Зникають мовні бар'єри, культурні бар'єри, кордони, тому що ви всі з однієї планети. І ця книжка надихає зібрати рюкзак, купити собі ось таку мушельку. Кажу це з власного досвіду і зараз зачитаю коротенький фрагмент, що ж таке дорога святого Якова. Ті, хто пройшов цю дорогу, вже не можуть із неї зійти, навіть якби й хотіли. Хоча ніхто не хоче, щоб дорога святого Якова закінчилася. Паломники закохуються у дорогу міцно і назавжди. Вони повернуться додому і сумуватимуть, інакше не буває, дорога знає про це і залишається з тими, хто нею йшов, назовсім. Через підошви легких сандалів чи гірських черевиків проникає у шкіру. Вона легка, хоча йти нею важко. Вона сповнена таємниць, хоча здається, що всі її таємниці давно розгадано. Можливо, спогади про цю дорогу когось зворушать. Може, аж настільки, щоб спакувати наплічник і піти на дорогу святого Якова, щоб на власні очі побачити, як там насправді. Друзі,
Друзі, вітайте наші студії учасників освітнього проекту. Це наш колега Петро Юровчик, а також Наталка Пахальчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось, перш за все, розкажіть трішки про проект. Що це був за проект? Коли відбувався? Скільки днів тривав? І взагалі як потрапили туди? Дякую, колеги. Ну, власне, проект розпочався, ще можна сказати, в серпні місяці цього року, коли ми заповнювали анкети. Власне, відбір, я вважаю, що був досить серйозний. Як нам казали організатори, це з України брало участь, ну, подавали заявки 80 учасників, а прийшло лише 10. Ну, також також з білоруської сторони, ну, теж чимало було. Отже, ми потрапили вже в вересні місяці, вже поїхали на навчання. Це міжнародний освітній проєкт, який організували Мінський міжнародний освітній центр імені Йоханнеса Рау спільно з програмою медіакомунікації Українського католицького університету та за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. То ви представляли Україну чи Луцьк? Ну, ми, власне, представляли Луцьк, так, а з України там було теж із Донецької області, із Кривого Рогу учасники, із Києва, із Львова були учасники. Також і з Білорусі, з багатьох міст були учасники. Ну, я хочу, напевно, теж висловити подяку, що нашим і організаторам, і учасникам, хто брав участь, ну, хочу навіть перерахувати кожного, це зі Львова, Уляна Макаренко та Вероніка Равська, з білоруської сторони це Дмитрій Добровольський, Лєра, з Німеччини це Маріна Рахлєй, Сабріна Бобовські, Едіт. Велика вдячність усім організаторам і учасникам, адже це, ну, ми дійсно подружилися і стали такою сім'єю медіакомунікації. Я думаю, що яка ця дружба і надалі продовжувати. Все ж таки, яка була мета, власне, цього проєкту? Що ви всі здружилися, я вже це зрозуміла. Що ви ще там робили? Ну, я розпочну, Наталя продовжить. Як я вже сказав, це в нас було і в Україні такі навчальні поїздки. Це зі Львова ми розпочали. Далі ми побували в Мінську, де теж були різні зустрічі. Зустрічі також потім вже ми поїхали до Німеччини, в Берліні та Дрездені побували. Ну, можливо, Наталка більш деталі розкаже, а я її продовжу. Отже, програма називалася «Культура пам'яті та історичні політики». Про що мова? Політика. Ну, або політика. Мені здається, що можна говорити в множині, оскільки кожна держава або навіть кожен уряд має свою історичну політику, і вони точно відрізняються. Це так. Отже, ми, як журналісти, розбиралися, що ж це за поняття і яке значення мають мас-медіа в формуванні культури пам'яті. Дуже цікаве це поняття, тому що історія – це одне, а пам'ять – це інше. І люди, кожен народ по-своєму пам'ятає, кожна родина по-своєму пам'ятає. А ще таке цікаве явище, що не завжди те, що пам'ятають люди, ну, це якби з їхнього досвіду часто, це нав'язані якісь моменти зі школи, з тих самих ЗМІ і з взагалі якоїсь такої колективної пам'яті, те, що тому що, ну, не секрет, що одні речі люди пам'ятають добре, а інші раптом забуваються. Або з часом відбувається певна підміна цих понять. Тому для журналістів дуже важливо розбиратися і відрізняти такі моменти. І, ну, напевно, також важливо, не напевно, це точно, формувати там свій контент, як для ЗМІ, чи свою роботу журналістську, ну, будувати якби професійно з цієї точки зору. І для цього в нас були
не лише візити в якісь цікаві місця і так міста. Так от, власне, цікаво, в якому форматі? Це були тренінги, зустрічі? Угу. Що це давайте було? Наталка, ти потім продовжиш. Це були зустрічі в музеях. Наприклад, у Львові ми побували в тюрмі Налонського, де нам розповідали, як аналізувати саме історичну пам'ять. Також побували в музеї «Територія терору». Теж досить цікаве. Синагоги розповідали про, власне, як побудовані були. В Мінську побували я навіть писав потім про це матеріал в нацистському таборі «Тростянець». Це четвертий такий досить з історичної точки зору серйозний, не можна так казати, нацистський табір після Освенцима, Майданика і Треблінки, де були закатовані євреї, яких привозили із Західної Європи. Там Австрії, Німеччини, нацистський терор. Також побували в меморіальному комплексі Яма, де загинуло понад 5000 євреїв. Я думаю, що ми більше можемо дізнатися з вашого сюжету, бо не хочемо його не встигнути. Дати. Наш час обмежений трішки. Ви зняли сюжет з ваших поїздок. Давайте його просто зараз проглянемо. Давайте. День добрий телеглядачам Пінського регіону. Вітаю, волиняни. Ми ведемо сумісний білорусько-український репортаж з громадської телерадіокомпанії «Земель Бранденбурга» і «Берліна». Я Петро Юровчук. І я Світлана Льоля у міжнародному форматі. Розкажемо і покажемо, як тут працюють з історичними форматами на прикладі проєкту РББ до 30-річчя падіння Берлінського муру. Як працюють у Інстаграмі. За 3,5 місяці 40 публікацій і 5,5 тисяч живих передплатників. Контент відділу РББ специфічний. Він розповідає про події падіння Берлінської стіни, німецьку перебудову і кінець диктатури Німецької Демократичної Республіки. Проект називається «Wende Remind» або «Спогади про перебудову в Інстаграм». Яскравий приклад того, як сьогодні варто працювати з культурою пам'яті. Масштабний цифровий проект громадської телерадіокомпанії «Земель Берліна» і «Брак». Бранденбурга РББ. Це своєрідний виклик молодій аудиторії. Це проект в Інстаграм, який розповідає про події перебудови і кінця диктатури НДР Східної Німеччини. Її ціль розповісти про ті події молодому поколінню, людям, які ще не були на світі в 1989 році, чи тим, хто був ще зовсім маленьким. Розповісти, наскільки важливим був той історичний період, який визначив хід подій в подальшому. Ми працюємо в Інстаграмі, тому що там більш молода аудиторія. Вся історична пам'ять сьогодні сконцентрована навколо подій падіння Берлінської стіни, становлення німецької єдності, відкриття кордонів, воз'єднання Східної і Західної Німеччини, західно-німецької перспективи. В першу чергу ми хочемо показати події більш широко і говорити про те, що здійснюється за рамками падіння Берлінської стіни. Ми говоримо про події мирної революції Німецької Демократичної Республіки, Східної Німеччини, про події, які відбувалися аж до демократичних виборів. Говоримо про суб'єкти, які брали важливу участь у тих подіях, про дискусії, які тривали в НДР Східної Німеччини, в період після падіння стіни. Die wirklich die friedliche Revolution gestaltet haben und wir zeigen aber auch die gesellschaftliche und politische Diskussion nach dem Mauerfall, die sonst sehr selten abgebildet wird. Концерн РББ – це державна телерадіокомпанія, яка виникла в результаті злиття східно-німецької і західно-німецької телерадіокомпанії на початку 2000-х років. Мовлення РББ поширюється на регіони Берлін і Бранденбург як складова частина концерну ARD. Це найбільше об'єднання телеканалів в Німеччині. У структурі РББ – телеканал і 6 радіоканалів, які розміщені в Берліні та Потсдамі. Мультимедійний проєкт «Wende Remind» – нове слово в медіапросторі, каже кореспондентка відділу соціальних медіа Міріам Влодавер. Веб-відеоформат відеос gemacht haben, das heißt, da gibt's dann bestimmte dramaturgische Sachen, wie die eigentlich für jedes Medium. Ми раніше працювали з подібними проектами і приблизно розуміємо, як має бути побудована драматургія таких веб-відео або зображень, як зробити так, щоб на посилання переходили і дивилися відео до кінця. Це повинно бути цікаво і захоплююче вже з перших секунд. Принципово важливо оформити технічно і змістовно сторони і зробити це коректно з точки зору журналістики.
man für eine junge Zielgruppe Webvideos macht, weil das Interessante an dem Projekt... Відео не довше 15 секунд, написаного тексту 4 рядки. Керівник відділу соціальних медіа громадської телерадіокомпанії «Земель Бранденбурга і Берліна» Анна Марайке Краузе розповіла, щодня публікують історії, які відбувались 30 років тому в цей день, коли впала Берлінська стіна. Автори проєкту «Wender in Mind» згадують людей, які вплинули на політичні перетворення. Wir arbeiten mit dem Originalmaterial tatsächlich. Wir arbeiten mit 30 Jahre alten Fernsehprogrammen. Ми працюємо з оригінальними матеріалами, з відеозображеннями, з телерепортажів 30-річної давнини. Ми не робимо будь-яких ретроспективних зустрічей зі свідками цього періоду. Ми говоримо і працюємо лише з тими матеріалами, що дійсно належали до тієї епохи, яка відбувалася в 1989 році. Deshalb machen wir so eine Art Zeitreise. Wir springen zurück ins Jahr 1989 und zeigen, wie die Menschen damals diese besondere Zeit erlebt und gestaltet haben. Журналісти громадської телерадіокомпанії «Земель Бранденбурга і Берліна» проаналізували події 30-річної давнини з іншої точки зору. Бо ще донедавна тема падіння Берлінського муру не викликала зацікавленості у німецького суспільства, каже Анна Марайке Краузе. Нині ж ситуація змінилася, цікавість у людей зростає. Автори проєкту змогли сформувати комплексну картину тієї епохи, що викликає різні емоції у людей, хто її пережив, або їх рідних чи знайомих. Цифровий проєкт був розпочатий у серпні цього року і триватиме до 18 березня 2020 року. Власне, Петро, це було завданням підготувати сюжет, чи які ще у вас завдання були? Ну і Наталка також. Ти знаєш, після кожної поїздки там у Львів, Мінськ і в Берлін і Дрезден, нам було завдання підготувати матеріали за результатами нашої поїздки. Курували, власне, учасників два потужних з професійної точки зору історики. З України це Олександр Зінченко, а з Білорусі це Олексій Браточкін, за що їм велика вдячність. Я думаю, від усіх учасників проєкту «Історична політика, культура пам'яті та історична політика». Наталко, які ви завдання робили, викладали? Я готувала тексти. І в основному це було з історії Волині. Один був про євреїв Берестечка, інший про німців Волині. І як підсумок, ну, я би хотіла сказати те, що взагалі наше життя недавно, воно не було таким одновимірним, як зараз. Це своєрідні Атлантиди, які потрібно відшуковувати, відкопувати. І те життя мало багато вимірів. І була Волинь, і Україна польська, єврейська, чеська, німецька і так далі. І в один момент цього просто не стало. А відповіді, чому зараз так, треба шукати десь там, на меморіалах, на закинутих кладовищах і особливо там, де взагалі нічого не залишилося. Адже для світлого майбутнього ми маємо знати і про наше минуле. Колеги, дякуємо вам за те, що, ну, по-перше, що ви спромоглися пройти відбір, потрапити на цей проект. Бажаю вам процвітання і нових здобутків. Ну, а на цій позитивній ноті ми з Яночкою Заєць хочемо завершити наш сьогоднішній понеділковий ефір. Сподіваємося, що він був корисний і для вас також. Так, сподіваємося, що ми дотримали все ж таки свого слова, яке ми говорили на початку нашого прямого ефіру. Друзі, завтра о 7:00 не забувайте увімкнути Суспільне в Волині, наше ранкове шоу, адже на вас чекає знову ж таки заряд позитиву, бадьорості та, звичайно, ще інформативності. Ну, а на цьому вам кажемо дякуємо і до гарних, до нових зустрічей. Па-па!